Прогноз погоди на вівторок, 31 січня. Схід сонця – 7 година 15 хвилин. Захід – 16 година 55 хвилин. Місяць у Овні – 5-та місячна доба. За народним календарем, 31 січня вшановується пам'ять святителя Афанасія і Кирила. Цей день називали «Панас Ломоніз», оскільки стояли люті Афанасієві морози. Ломоніз морозить ніс. Прийшов Панас Ломоніз, бережи щоки та ніс. Якщо цього дня був пурпуровий захід сонця, то на ранок очікували великого снігопаду, морозу і вітру. Погоду передбачали і ворони. Слід було готуватись до сильних морозів. Найнижчий показник температури – -25,5 – в Миколаєві був зафіксований у 1947 році, а найвищий – +11,4 – у 2001. А ось якою буде погода 31 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 31 січня 2017 року у Миколаєві та області весь день утримається ясна погода. Опади малоймовірні, на дорогах слизько. Вітер південно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 776 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 60%. В Миколаєві нічна температура – -11 градусів, а в день – -4 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці. Вночі прогнозується -6, -15, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 3 до 5 градусів нижче нуля. Це був прогноз погоди.